Вітаю. Час новин. У студії працює Марія Котенко. 33-ю річницю з дня аварії на Чорнобильській атомній електростанції вшанували у Тернополі мітингом реквієм. Він відбувся у парку Національного відродження біля пам'ятника жертвам Чорнобильської катастрофи та ядерних випробувань. На захід прийшли 150 осіб, повідомила поліцейська Тетяна Зведенюк. У парку Національного відродження біля пам'ятника загиблим під час вибуху на Чорнобильській атомній електростанції зараз відправляють панахиду за загиблими. Людмила Поліщук – переселенка з Прип'яті. Вона брала участь у ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Я 4 місяці працювала на ліквідації наслідків аварії. Там захворіла, мене комісували і так і попала в Тернопіль. На той час Тернопіль рахувалося одне з чистих міст України. Я вже вдова, в мене чоловік помер до 10-ї річниці. До 10-ї річниці в мене троє чоловік з хати я винесла. І ключі від квартири я тримала 10 років. Із могили чоловіка пішли мої ключі. Я зрозуміла, що я повернення додому не буде. І Тернопіль – моє вже рідне місто, тому що вже могили тримають, вже внуки тут родилися. Ну і дякую долі, що ми ще живемо. Олександр Деркач був заступником командира пожежної роти у 1986-87 роках. Його рота ліквідовувала наслідки аварії в Чорнобилі. У Тернополі він очолює міську організацію інвалідів Чорнобиля. В нашій Тернопільській області проживає на сьогоднішній день 41 835 осіб, які постраждали внаслідок аварії. Із них 2385 – саме учасників ліквідації внаслідок аварії та евакуйованих осіб. Наймолодший учасник ліквідації аварії на сьогоднішній день – це 67-го року народження. От недавно ми провели в останній путь наймолодшого нашого учасника Паніковського Миколу. Ну, от самі молодші – це 67-й рік народження. Це солдати строкової служби, які приймали участь у ліквідації наслідків аварії. Загиблих під час аварії та від її наслідків вшановують хвилиною мовчання. Просимо всіх присутніх покласти квіти до цього пам'ятника жертв Чорнобильської трагедії. Богдан Хазалишин – ветеран ядерних випробувань. Каже, щороку приходить підтримати тих, хто постраждав від аварії у Чорнобилі. Зараз ми стараємося, як люди, які, як кажуть, цей запах радіації відчули ще значно скоріше, підставляємо своє плече нашим чорнобильцям по вирішенню наших спільних проблем. Подвиг цих людей дуже великі. Їх життя в багатьох випадках було поза межею можливості людського організму. Пам'ятник жертвам аварії на Чорнобильській атомній електростанції встановили у Тернополі у 2014 році. З того часу тут щороку, 26 квітня, проводять мітинг реквієм за загиблими. Соломія Струс, Юрій Багрій. Новини. Один із ліквідаторів аварії на Чорнобильській атомній електростанції – лікар Володимир Чорторинський. Про його спогади дивіться далі. Знав я за аварію на Чорнобильській АЕС із слухів, тому що офіційно ніхто не повідомляв. Почали розказувати ці всі жахіття евакуації. Но коли вже прийшла мені повістка з військкомату, зрозумів, що це серйозно. Ну, дуже цікава була формулювання для навчання, наукові збори. У 1986-му Володимиру Чорторинському було 26 років. Після закінчення Тернопільського медінституту працював головним лікарем дільничної лікарні в селі Іванківці на Хмельниччині. За рік до катастрофи здобув військово-облікову спеціальність ведучий терапевт-радіолог госпітальної бази фронту. Ніколи б не подумав, що моє оце навчання протягом тих двох місяців знадобиться через рік буквально. У Чорнобильську зону приїхав на початку серпня, був там місяць. У 30-кілометровій зоні радіаційного зараження загалом пропрацював понад тиждень. Згадувалися зразу фільми про війну. Колони військової техніки, люди в одностроях зелених, на
узбіччі доріг оголошення виїзд заборонений. Періодично через кільканадцять кілометрів по чотири, по три, по чотири водоналивні машини проїжджали і змивали пил з доріг. У складі оперативної групи сектора Прикарпатського військового округу дислокувався у селах Діброва і Новорадча. Отут ми якраз я знаходжуся разом із своїми товаришами. Значить, поряд зі мною знаходиться командир наш, командир батальйону. Володимир Чарторинський у Чорнобильській зоні працював лікарем-радіологом. Каже, робота була цілодобовою. Головним його завданням було стежити за станом здоров'я усіх військовослужбовців із десятків військових частин, які ліквідовували наслідки аварії. Зі мною двоє лаборантів виїжджали, і ми виїжджали буквально через день. Оце ми стоїмо із водієм на фоні нашої санітарної машини, які ми виїжджали в 300-кілометрову зону, і яка залишилася уже в 300-кілометровій зоні в Могильнику. 17 років після вибуху на електростанції Володимир Чарторинський поїхав у Прип'ять. Він іде до Тернопільського музею відлуння Чорнобиля, щоб показати фото з поїздки. У 2003 році в зоні відчуження лікар побував разом з 30 іншими ліквідаторами катастрофи і людьми, яких звідти виселили. Моїм колегою, з головою Кременецької районної організації, ми разом з ним в школі. Ми знаходимося на другому поверсі школи Прип'ятської. І ви бачите, все розкидано. З нами була вчителька, яка була евакуйована з Прип'яті, і навчала учнів саме в цій школі. Вона знайшла журнали, вона згадала по прізвищах учнів. Володимир Чарторинський був першим головою Тернопільської обласної організації «Спілка Чорнобиль» і долучився до створення музею відлуння Чорнобиля. Володимир Юрійович – нас скромна людина, який не любить своїми досягненнями хвалитися. От якщо ви, зараз він до вас прийшов в простому світерку в джинсах, а насправді Володимир Юрійович у нас є герой. Якщо я от покажу вам фото, яке випадково зняв, так що він не бачив. Він нагороджений багатьма нагородами відомчими, також нагородами нашої громадської організації. В нашій громадській організації найвища нагорода – орден заслуги трьох степенів. Володимир Юрійович нагороджений цим орденом. Спогади Володимира Чарторинського про те, як він створював Тернопільську обласну організацію «Спілка Чорнобиль», увійшли до книжки «Не стихає чорнобильський біль». Першим упорядником є Микола Ротман, який помер у 2016-му. Книжку репрезентували в Тернополі учора. Що тут викладено в моїх спогадах? Я спочатку почав виклад матеріалу із того, коли я був обраний головою спілки чорнобильців в 91-му році ще. От, і я розказав, як вона створювалася. Створювалася досить цікаво. Це був переломний період. Це період якраз набуття Україною незалежності. От. І яке було відношення до чорнобильців? Ну, скажу вам, щиро і відверто, відношення було тоді дуже добре. Переселенка з Прип'яті і ліквідатор катастрофи Людмила Поліщук, яка була на репрезентації книжки, зараз живе у Тернополі. Вона каже, добре знає Володимира Чарторинського. Ми з Володимиром Юрійовичем Чарторинським познайомилися дуже давно, ще з 90-х років. Коли ми тільки організовували нашу спілку, ми багато з пресою розпілкуємося, ми багато з учнями спілкуємося. Я не раз з Володимиром ходила в школи, нас запрошували. То ми виступали перед дітками і на лінійки ходимо, студентами зустрічаємося. Володимир Чарторинський сьогодні полковник медичної служби. Він розповідає про свою участь у ліквідації катастрофи, щоб історію пам'ятали наступні покоління. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів, новини. Книга «Не стихає чорнобильський біль. Тернопілля і Чорнобиль» – це спогади, розповіді майже 100 ліквідаторів чорнобильської аварії з різних районів Тернопільщини. Книжка вийшла тиражем, 500 примірників. Її профінансували з обласного бюджету та спонсори, каже голова Тернопільської міської організації «Інваліди Чорнобиля» Олександр Деркач. Також, за його словами, аварію на ЧАЕС ліквідовували близько 4 тисяч жителів Тернопільщини. Нині їх є 2072. Тоді, у 1976-му, вогонь, що охопив блок, пробували зупинити пожежники. Вони перші отримали смертельні дози опромінення. Радіація зі станції поширилася на велику територію. Крім України, хмара накрила регіони Білорусі, Росії, досягла Європи. Чорнобильську трагедію називають найбільшою техногенною катастрофою ХХ століття. На цих архівних кадрах ви бачите події того дня. Не подтвердили аварию, это происходит.
произошла у них. Это диспетчер Припяти сказала. Пожарная охрана. Алло, Иванков? Да-да. Значит, вы выезжаете в Припять? Алло? Да-да. Надо начинать курить. Тогда будет. Це всі новини випуску. Більше дивіться о 17-й годині та переглядайте їх на нашій Facebook-сторінці. На все добре.